В Україні сезон жнив в самому розпалі. Проте затяжна спека і різкі дощі вносять свої корективи у роботу аграріїв. Тож, чого чекати від цьогорічного врожаю, розбиралися журналісти «Правда тут». Комбайнер Андрій молотить свій врожай вже другий місяць. На сьогодні з гектару пшениці намолотив вже 5 тонн зерна. Слабий цей год. Ну, врожай, а що сухо було? Ну, весь ще таки більш-менш ячмінь, то дощі пішли. А пшениця, вона наляла, то було сухо. Ну, є, бачите, який, ну, колосок. Є вона, ну, слабенька пшеничка. А от Тетяна встигла зібрати 3 тонни пшениці. Жінка нарікає не лише на погодні умови. Ну, зерно наче й хороше. Воно, ну, набралося, але ж дощі трошки помішали. Жнива, ну, задержалися десь на неділю. І в нас проблема із комбайнами в нашому районі немає. Аграрії скажуться, що через цьогорічну спеку більшість врожаю було знищено. В цьому році було немножко так. Спочатку з весни було сухо, потім дощі залили, тепер ви бачите, що робиться. Огірки пропали. Картошка фітофтора діла. Експерти зазначають, що мінлива цьогорічна погода є сприятливою для пізніх культур. Так цього року очікується рекордний врожай кукурудзи. Водночас раннім зерновим була завдана шкода. Загальний обсяг виробництва зерна в країні може сягнути, ну, десь до 65 мільйонів, 64,5-65 мільйонів тонн. Ми скоротили наш прогноз по виробництву пшениці в цілому до 24,4 мільйони тонн. Це менше, ніж минулого року, десь на 7%. Експерти говорять про зменшення експорту пшениці і, як наслідок, недостачу якісного зерна на внутрішньому ринку. Може сложитися така ситуація, коли у нас в кінці маркетингового року буде дефіцит продовольственного качественного зерна. Звісно, це не значить, що там не буде муки, не буде там хліба, але качество цих продуктів також буде страдати. Утім, серпень, за прогнозами експертів, буде без значних опадів і екстремально високих температур, що у свою чергу має сприяти вдалому закінченню аграрного року. Костянтин Мельников, Ірина Жевтинок, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут».